Допомогти спільними зусиллями. У Кам'янському уклали меморандум про допомогу переселенцям. Договір про співпрацю підписали міський голова Андрій Білоусов та представники ГО ВПО України. Громадська організація опікується освітою, житлом, медициною, працевлаштуванням людей, які через російську агресію змушені шукати прихистку на більш безпечних територіях. Відтепер разом з міською владою активісти допомагатимуть вимушеним переселенцям і в Кам'янському. Ми плануємо тут відкрити пункт об'єднання ВПО, який ми відкриваємо зараз по всій Україні. У вас це поставлено на такому рівні, що я вам просто аплодую. Тут дуже здорова ситуація в плані відношення до переселенців зі сторони міської влади. Піклуються у Кам'янському і про місцевих. Зараз у багатоповерхівках замінюють системи водопостачання та каналізації. Трубопроводи осучаснюють за програмою капітальний ремонт у багатоквартирних будинках. Нині комунальники працюють у підвалах лівобережжя міста. В даний момент бригади працюють на двох будинках лівоберега. Всього ми запланували відремонтувати 50 будинків в різних частинах міста. Ми обрали ті будинки, по яким найбільша кількість скарг від нашого населення. Ми міняємо приблизно десь більш ніж 230 метрів трубопроводу, каналізації. Нами формується список пріоритетних будинків, де потрібно терміновий ремонт комунікацій холодної води та каналізації. Согласно цих списків, согласно пріоритетів, по графіку будуть виконуватися роботи.